О 8:40 ранку на перехресті вулиць Свободи і Прибузької, що в обласному центрі, сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох автомобілів та карети швидкої. В результаті остання перевернулася. Вони виконували свою функцію, транспортували важкохворого пацієнта до лікувального закладу, пересувалися з прозблисковими маячками, їх не пропустили на перехресті, і завдяки цьому сталося ДТП, де в машині знаходився пацієнт супроводжуючим, а також члени бригади кількістю трьох медиків. До Хмельницького міського травмпункту звернулися особи віком від 40 до 65 років, розповів травматолог-ортопед Максим Гуменюк. Звернули в травматологічний центр четверо осіб, троє працівників швидкої медичної допомоги та один пасажир з легкової машини. Під час огляду було виявлено забої м'яких тканин, переломів немає. За словами начальниці сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Інни Глеги, матеріали по ДТП в єдиний реєстр досудових розслідувань передані не були. Направили на розгляд до патрульної поліції. На час підготовки сюжету до ефіру до управління патрульної поліції області матеріали по ДТП не надходили, розповіла Суспільному старша інспекторка прес-служби управління Вікторія Тимощук. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький.